Доброго вечора усім, хто дивиться перший міський телеканал. В ефірі програма «Інтерв'ю дня», у студії працює Карина Костецька. Герой сьогоднішнього випуску – дуже талановитий хлопець. Не дивлячись на те, що він хворіє на аутизм, він займається улюбленою справою і розвивається в цьому напрямку. І так знайомтеся, Тимофій Литвинов та його викладачка Вікторія Бусова. Я вас вітаю. Доброго дня. Сьогодні у нас на запитання буде відповідати Вікторія, а Тимофій трошки згодом для нас заспіває. І так, Вікторія, давайте почнемо з такого простого питання. Розкажіть, будь ласка, коли саме Тимофій почав займатися музикою, співом? Тимофій почав займатися співом з 19-го року. Вони потрапили з дідусем до мене до гуртку, прийшли записатися з початку року, навчального року. Але ж сталася така ситуація, що він вже навчався в музичній школі по класу фортепіано. Він мав навики, музичні навички, на нього дуже гарний голос, він гарно може співати. Я коли його прослуховувала, вияснилося, що він не тільки гарно може співати, гарний слух, але ще і грає на фортепіано, знає ноти. Ця дитина дуже швидко почала розвиватися в вокальному гуртку. Чому? Тому що це наша басова партія, по-перше. Він співає багатоголосні партитури з нашим колективом. Дуже багато виступає на різних фестивалях, конкурсах та концертах. Тобто він грає на музичному інструменті, також на фортепіано? Так, він грав на музичному інструменті в музичній школі, але ж згодом він тільки почав займатися вокалом. Чому? Тому що дуже багато часів приділяється вокалу. Він дуже багато вивчив пісень іноземною мовою. Ви сьогодні прослухаєте, звісно, ці пісні. Так, звичайно. Да, і приділяє вокальній техніці. Це теж буде чути. Але ж ми на цьому не зупиняємося. Взимку ми співали обрядові пісні, це колядки, акапелу. І Тимофій співав басову партію. Я вам скажу, що у нас був поліфонічний склад музичного твору, і він добре справився з цим завданням. Тому що коли справа до душі, то, звичайно, ти робиш цю справу добре. Але ж ви запитали, чи грає він на інструменті. Коли ми вивчали колядки, звісно, він почав грати знову на музичному інструменті. Чому? Тому що треба було розучувати ці партії. Якщо ми вивчаємо естрадний вокал, ми приділяємо увагу більш цьому на уроці. Під грів на фортепіано його партію ми вивчаємо разом зі мною. Але ж наша задача була вивчити дуже гарну партію свою в ансамблі. Це не так просто. І він додатково почав займатися вдома, на фортепіано вивчати свої партії. А розкажіть, будь ласка, на яку тематику переважно він співає пісні? Ви знаєте, я розумію, що аутизм – це не так просто з дитиною, але ж дитина така, хоче розвиватися, вона потребує розвиття в різних манерах, жанрах, характерах, образах. Вони не можуть зациклюватися на чому одному, їм не можна так робити, тому що вони уходять в себе, в них далі вони не рухаються в своєму творчому задумі. І ми намагаємося різноманітні пісні вивчати. Різноманітні. Тобто різноплани. Да, да. Тому що він тоді використовує свою задачу так, щоб він зміг досягти якогось успіху. Якщо ми будемо двигатись в одному якомусь руслі, йому сумно стає від цього, він не використовує ніякої емоції, він не справляється з якимось бар'єром. От тут дуже важливо таких дітей зацікавити різноманітними жанрами, характерами і стилями. Оце дуже характерно для них. Що ж, я зараз хочу попросити Тимофія заспівати для нас одну зі своїх пісень. Thank you.
навчила веснянки співати про квіточу надію свою, як на ті чорнобрівці погляну, бачу маті стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачи я у чужій стороні. Чорнобрівці з рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобрівці погляну, бачу маті стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобрівці погляну, бачу маті стареньку, бачу руки твої, моя мама. Твою ласку я чую, рідненька. Нашого поля із далеких країв журавлі розквітають, і квіти доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобрівці погляну, бачу маті стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобрівці погляну, бачу маті стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, чудово співаєш. І я хочу сказати, достатньо емоційно. Вікторія, розкажіть, будь ласка, як вам, як викладачу, вдалося добитися такого, таких емоцій? Ну, я вам скажу, що емоція для особливої дитини, як у нас Тимофій, це дуже важко. Це дуже важко. Праця над самим постановою, над самим образом пісні, що туди входить тематика пісні. Ми з ним, починаючи, що таке травка, що таке чорнобривці, що таке земля, де вона знаходиться. Ми уявляли собі і показували це.
Кожне слово, кожен сантиметр якогось образу ми відтворювали. Ми згадували маму, яка може бути мама, яка лагідна. Ми порівнювали із твариною, котру він дуже полюбляє. Ви знаєте, щоб проявити якусь емоцію, треба сюди забезпечити було все, що оточує самого Тимофія і що надихає його. Витягнути з такої дитини емоції дуже важко. Дуже важко. І ми кожного уроку, з уроку в урок, ми кожного уроку починаємо вивчати образи. Тому що наша пісня була сухою, вона була не на посмішки, вона була заспівана, як начебто це якась така сухенька рослинка. Да? А у нас Тимофій, хлопчик не дуже емоційний, але ж ми намагаємося, щоб ця емоційність переросла в більш щось потрібне і у житті, тому що ми без емоцій не обходимося, і такі діти теж не повинні без них обходитись. Вони повинні бути емоційними. Тому ми намагаємось з ним дуже тщетно вивчати оці образи в пісні. Якщо навіть він співає на різних мовах, італійською або англійською, ми все рівно перекладаємо цей текст і кожну строчку з ним відпрацьовуємо. Щоб він зрозумів. Щоб він зрозумів. Якщо він не відчуває цю пісню, звісно, вона не піде в нього. Він не зможе співати її. От ви сказали, італійська. Я так розумію, наступна пісня, яку підготував Тимофій, вона на італійській мові, правильно? Так. Ця пісня буде на італійській мові. Я ж вам кажу, що кожна пісня для нас – це шедевр, який ми повинні пережити з ним разом. Але ж, да, пісня «Ададжо». Ми взяли аранжування, котре робилося під співачку, да, це жіноча більш пісня, тому що в нього дуже широкий потенціал, в нього гарний голос, і він зміг його показати. Альбіноні, да, він написав свій варіант, але ж ми знаємо, що це естрадний вокал, а не класика, тому ми взяли геть інший жанр. Що ж, давайте я попрошу зараз Тимофія заспівати для нас наступну пісню «Ададжо». Будь ласка, зараз. Non so dove trovarti, non so come cercarti, ma sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te. Adagio. Le notti senza pelle, i sogni senza stelle, immagini del tuo viso che passano all'improvviso, mi fanno sperare ancora che ti troverò. Adagio, chiudo gli occhi, vedo te, trovo il cammino che mi porta via dall'agonia, sento parte in me questa musica che ho inventato per te. Se sai come trovarmi, se sai dove cercarmi,
вухам, братча Миколаменте, но-но-но-но-на, і солі мі сембра спето. А че ні туно мі чело, ді мі кечі сей, пуело ке гарно ти її заспівав. І давайте ще наостанок трошки поговоримо про конкурс. Я бачу, що ви зараз взяли з собою призи Тимофія. Розкажіть в двох словах трошечки про конкурси, в яких він брав участь. Ви знаєте, це не всі призи Тимофія, це що змогли принести, але ж в нього 14 виступів у різних конкурсах. І у нас перші, другі місця. Да, це міжнародні фестивалі, міські, всеукраїнські. Ми виїжджали з ним і у Дніпро, і по місту виступали. Він дуже талановитий, талановита дитина. І я знаю, коли ми співали пісню «Ададжо» в Дніпропетровську, це був «Злагода фест» фестиваль, міжнародний фестиваль, йому аплодували судді стоячи. Ну, це був для нас, звісно, шедевр цієї пісні. Ми вразили журі. Ну, це звичайно, тому що Тимофій співає дійсно дуже гарно. Мені, наприклад, дуже сподобалося, я думаю, нашим телеглядачам також. Що ж, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Я вам дуже дякую. Дякую тобі, Тимофій, за твій вокал, за твої чудові пісні, що ти нас усіх зараз порадував. Дякую вам, Вікторія, за те, що виховуєте таких учнів чудових, талановитих. Я бажаю вам лише перемог і якомога більше ось таких от медалей і нагород. Я вам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях був співак Тимофій Литвинов та його викладачка Вікторія Бусова. Послухали чудові пісні у виконанні Тимофія та поговорили про творчість. На сьогодні все. Дякую за увагу.